Ну, а поки пропоную трохи перенестися з України в Америку. Майдан по-американськи. Люди вийшли на акції протесту, які охопили аж 170 міст від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса. У ході зіткнень постраждали 18-ро. Чим американський Майдан відрізняється від українського, розмірковував наш оригінал Сергій Гранський. Американці – визнані спеціалісти з Майданів. Їх підозрюють в організації практично всіх масових акцій протесту у цьому столітті. Грузія 2003 року, Україна 2004 року, як під копірку Єгипет, Сирія, Ліван, Ірак, Гонконг – знову Україна. Є версії, що всі Майдани зроблені руками американців. Теоретична база ненасильницьких протестів – теж американська. Янкі Джин Шарп вигадав майже 200 способів, як повалити владу в країні. І ось Майдан в самих Штатах. Здавалось, це буде апогей всіх Майданів. Ідеальний Майдан. Але натомість у Фергюсоні показують, як треба приборкувати Майдани. І виявляється, в цьому немає нічого складного. Здавалось би, між українським Майданом і Фергюсоном багато схожого. Акції протесту. Застосовано силу правоохоронцями. Є поранені, є вбитий, є захоплені будівлі, є поширення акцій на значну територію. У темношкірих є купа приводів ображатись на поліцію. Але проходять місяці, а Обама не тікає з Білого дому на гелікоптерах. Хто Майдани вигадав, знає, як з ними боротись. По-перше, бездоганна витримка поліцейських. Не наші озвірілі правоохоронці із кийками, а сила і витримка справжніх полісменів. Вони били, стріляли гумовими кулями, пускали газ, цілились із снайперських гвинтівок. Але кричущих відео із зловживанням силою немає. По-друге, відкритість процесу. Були проведені експертизи, відбувся суд. Ім'я полісмена, який убив темношкірого, оприлюднили. Його вділи і посадили перед камерами, і він дав інтерв'ю одному з найбільших американських каналів. Хлопець просто хвилювався за своє життя і мав право стріляти. Далі якісний антимайдан. Не наш звичний звезений балаган, а трохи добре підготовлених людей, які аргументовано та не агресивно доводили своє право на альтернативну думку. Ось такий антимайдан у Фергюсоні. Їх намагаються провокувати. І не треба більше сподіватись на новорічну ялинку. Вона не відволікає від протестів. Американців відволікли велетенськими розпродажами під час Чорної п'ятниці. Спрацювало на відмінно. Мирний настрій підкріпили спільними молитвами за припинення насильства. І що ми маємо в результаті? Акції у Фергюсоні та по всіх штатах захлинулись. Поліцію ніхто не люструє. Все просто. І що в тих майданах страшного?